5 мільярдів доларів – саме стільки Україна цьогоріч втратить через падіння обсягів експорту до Російської Федерації. Причина – численні заборони Москви на поставки продукції вітчизняного виробництва. Крім того, через війну на Сході підприємства машинобудування і хімічної промисловості призупиняють свою роботу. Ми вже втратили близько 3,5 мільярдів доларів обороту з Росією. До кінця року втратимо 5. В яких галузях, в першу чергу? Це сільське господарство, продовольство, група 1.24, і це машинобудування. Це наші дві основні позиції, по яким ми експортували до Російської Федерації. Нас спасає тільки експорт зерна. Частично це кукурудза, частично пшениця. Причому кукурудзу продаємо немножко в Європу, в Африку, пшеницю продаємо тільки на Ближній Восток. Європа пшеницю нашу не покупає, тому що Германія сама продає пшеницю. І підсолнечне масло. Нагадаємо, нещодавно Москва заборонила експорт з України продукції рослинного походження. Росія також оголосила про нову заборону на поставки м'яса, овочів і фруктів та молочних продуктів із країн, які ввели санкції щодо Російської Федерації.